Да, это будет сынок Алексей Петрович, Лешка мой. Найбільше горе для батьків ховати своїх дітей. Сина пана Петра вбив уламок російського снаряда. Хлопець був у хаті, відпочивав після робочої зміни, як біля їхнього будинку розірвався реактивний снаряд. А от він там зарвалась і влетіла в окно. Он на кроваті лежав і осколком туди, там в домі все побито. Ну, в этом. І йому прямо осколком на кроваті, там в этот. В районі серця, там, де сказали, як жизненно важливі ці, він одразу й умер. Він і не почувствував. 35-річний Нікополець став 13-ю жертвою російської армії. Вже 7 місяців місто під постійним вогнем окупаційної армії. Ой, це ночі страшні. Це як ночі підходить, так взагалі. Тяжко, сильно. Саме вночі у двір пана Сергія прилетів фугасний снаряд. Осколочно-фугасний. Попав прямо в этот гараж. Гараж спас мой дом 5 метрів від дому. Вискочили окна, ну там люстри дома. Дверь погнула, не могу, это самое, неплотно закрывается уже. Шифер побило, если вам видно, он там есть. Надо хоть так є. В дирках. Від гаражу залишилися лише стіни, які від потужного удару склалися, наче картковий будинок. Ліквідовувати наслідки чоловікові допомагають комунальники. Вже другу добу розбирають завали. За годину окупанти випустили по мирному населенню більше 20 реактивних снарядів. І це лише один з артилерійських обстрілів, а їх загарбники можуть здійснити декілька на добу. І цілять вони зазвичай у приватний сектор і мирних жителів. У нас на зараз пошкоджено 2550 різних будівель. Різних. Це і приватні будинки, і багатоповерхові, і школи, і дитячі садочки. Ми на зараз робимо ті роботи, які дозволять експлуатувати приміщення надалі. Допомога надається негайно, як тільки є доступ до місця обстрілів, комунальники виїздять, вони надають і будівельні матеріали, і допомагають закривати вікна зараз у морози. Збитки, які завдала російська армія Нікополю за 7 місяців масованих обстрілів, обчислюються десятками мільйонів гривень. Але оцінити шкоду, яку окупанти завдають місцевому населенню, неможливо. Не можу я сказати. Чим переслідують росіяни, обстрілюючи? Без поняття. Я, що вони по населенню б'ють, от це ніхто не може сказати. Нерви не к чорту. В основному. Сусідка от паралізувала напротив нас. Ну, а що я скажу? Саме через стрес. Ну, звісно, тут уже уїхали люди. А ми тут поки ще знаходимося. Ми вже, мабуть, змирилися. Що щось десь бахкає. Чекаємо, коли це все закінчиться. Дуже хотілося, щоб швидше закінчилося це все. Чи залишилася надія, сподівання? Звісно. Все коли закінчується. Все закінчиться, все буде добре. Не переживайте. З вірою у перемогу в Нікополі під постійними обстрілами залишається жити більше 40 тисяч людей. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Роман Вишинюк, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.